Слава Україні, слава Збройним силам України і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. І от, власне кажучи, про світ до цієї години зараз детальніше поговоримо. Чимало будемо з вами перебувати на міжнародній арені, говорити і за росіян, за їхню пропаганду, яку вони сіють на різні західні країни, але на початку я б хотіла почати із теми, яку я не знаю, як правильно характеризувати. Почнемо зі скандалу, який спалахнув у Ізраїлі. Пов'язаний він із потенційною депортацією 10-річної дитини. Кричущий випадок трапився в Ізраїлі. До ізолятора відправили 10-річного Євгена з України та його дядька-опікуна. Щоб розібратися з ситуацією, втрутився навіть посол Євген Корнійчук. Стало відомо, що в аеропорту Бен-Гуріон затримали двох осіб. Йдеться про 10-річного українця Євгена, його дядька-опікуна. Останній був одружений із громадянкою держави Ізраїль. За наявною інформацією, Євген разом з Олександром прибули до аеропорту. Після цього влада країни не дозволила їм в'їзд, але цим не обмежилися, відправивши їх до ізолятора. Крім того, хлопчика погрожують депортувати до України. Обурливий інцидент набув неабиякого розголосу, тому Міністерство внутрішніх справ Ізраїлю взялося за перегляд справи. Відомо, що Олександр – демобілізований військовослужбовець. Він зайнявся переїздом в Ізраїль до своєї дружини та взяв племінника-сироту. Втім, Ізраїль зустрів сироту цинічним рішенням про депортацію. Подружжя станом на зараз має наміри відстоювати свої права у суді. Для цього воно готове внести заставу у розмірі 40 тисяч шекелів. Це понад 10 тисяч доларів США. А адвокати подали апеляцію до апеляційного суду Тель-Авіва. За їхніми словами, рішення про депортацію виходить за межі розумного. Суддя видав ордер про відміну рішення про депортацію, але наказав залишити чоловіка з дитиною в ізоляторі аеропорту. У справу, яка обурила громадськість, уже втрутився український посол в Ізраїлі Євген Корнійчук. Євгенові та Олександрові дозволили вийти з ізолятора під заставу. Також вони отримали можливість в'їхати до Ізраїлю, щоб упорядкувати свій статус. Я попрошу зараз нашу команду знову показати світлину, так, світлину чоловіка, світлину маленького хлопчика, хлопчика-сироти, який мав приїхати до Ізраїля для того, аби почати нове життя зі своїми потенційними опікунами. Опікуна його зараз бачимо на екрані. Такий випадок, який дуже важко характеризувати, я ще раз повторюсь, країна, чиї мешканці мають у своїй історії величезну трагедію. Трагедію, яка буквально в'їлася їм у кістки. Вони пам'ятають про неї, вони плекають пам'ять, і вони досі працюють над тим, аби покарати винних. І ця держава, яка пережила стільки всього, ось так ставиться до громадян іншої держави, яка стільки всього поганого, цинічного і жахливого переживає зараз. Будемо дуже сильно сподіватися, що випадок під контролем буде і міжнародної преси, і нашого посла, так і загалом ізраїльська система судочинства вирішиться якомога швидше, і чоловіку та хлопчику вдасться все ж таки розпочати те життя, якого вони шукали в Ізраїлі. Дуже сильно сподіваємося, що ця справа вирішиться справедливо, об'єктивно і, направду, якомога швидше. Чекаємо на оновлення, офіційні оновлення. Тим часом потрохи з вами залишаємося на міжнародній арені, але переходимо до російської пропаганди. Повсякчас розвіюємо з вами ті міфи, які пропагандисти країни-агресорки намагаються навішати нам на вуха,
іноді навіть беремося за ті міфи, які навішують на вуха отому своєму населенню. Але ми з вами вже зрозуміли, що то марна справа, тому що їм просто так подобається. Їм подобається лапша на вухах, яка у них є, їм подобається оте сміттячко, яке їм у мізки, знаєте, вливають російські пропагандисти, їм і так сойдет, як вони люблять собі отам говорити. Але іноді російська пропаганда небезпечно просочується або в український інфопростір, або у простір західних держав. І воно і не дивно, адже упродовж останніх, я не побоюся цього сказати, трьох десятків років Росія працює на Захід, має своїх агентів Кремля, про них поговоримо трохи пізніше, намагається через свої майданчики сіяти різну дезінформацію. Ну і зрештою під час повномасштабного вторгнення намагається посварити Україну із союзниками, із найближчими друзями нашої держави. І от Центр протидії дезінформації повідомляє про те, що російські пропагандисти поширюють фейковий сюжет нібито від Deutsche Welle, в якому розповідається про польський антиукраїнський флешмоб. За словами пропагандистів, громадяни Польщі вигадують образливі назви Wi-Fi щодо українців, тим часом демонструючи своє ставлення до них. Насправді такого сюжету не існує. Це можна перевірити на офіційних сторінках інформаційного ресурсу. Російські пропагандисти свідомо створюють схожі фейки, аби розсварити народи Польщі та України, просять в ЦПД довіряти тільки достовірним джерелам верифікованої інформації, перевіряти те, ось таке, бачите, або цинічне, або якесь двояке, яке з'являється у нашому медіапросторі. Якщо маєте друзів за кордоном, то їм розвіюєте ось ці фейки, які намагається ширити російська пропаганда, яка, зокрема, от працює в різних країнах різними методами. Ну, але, власне, із російських майданчиків поширюються також різні залякування та погрози для офіційних осіб, які продовжують допомагати Україні. От один з найзнаменитіших російських пропагандистів Владимир Соловйов знову зірвався в прямому ефірі. Цього разу він накинувся на главу європейської дипломатії Жозепа Бореля і розповів, значить, ким він Жозепа Бореля вважає. Тут варто зазначити, що нещодавно європейський дипломат дав коментар європейському ЗМІ і назвав там Росію країною-карликом, якщо порівнювати із Китаєм, сказав, що вплив країни-агресорки достатньо переоцінений, ну, але насправді є от побрязкування ядерною зброєю, яким Росія начебто намагається довести оцю свою потужність, начебто там псевдолідерство якесь і всяке таке. І от незадовго після цього пропагандист Соловйов назвав верховного представника ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозепа Бореля ворогом слов'ян. Ну, дивимось. Борель – враг слов'ян. Борель – враг русского народа. Я хочу, чтобы у него на гробу было вот так вот написано. Здесь покоится враг слов'ян, враг русского народа, враг человечества. Сатанинське отродє, мелкий біс. Ну, насправді, такий напис варто було б, мабуть, зробити на майбутній могилі російського пропагандиста Владимира Соловйова, тому що він є отим ворогом слов'ян, який поширює наративи, який додає ненависті росіянам не лише до українців, до інших народів, до казахів, до грузинів, загалом, так, намагається розпалювати ось цю ворожнечу на національному ґрунті. Плюс ось та його пропаганда, яка закликає росіян, отих, знаєте, тупіших росіян, йти на фронт і воювати, вмирати, ну, не знаю, мабуть, за Владимира Путіна, бо, ну, іншого варіанту я не бачу. І от ось цей представник російського виду, значить, звинувачує у чомусь там Жозепа Бореля, який працює над європейською дипломатією, який обережний у своїх висловлюваннях і, звісно, ніколи б собі не дозволив того, що російські пропагандисти, але який висловлює підтримку Україні, так, то от саме через це, мабуть, і стає ворогом слов'ян, але насправді це перекручено. Однак, говоримо далі про те, що російська пропаганда, бачите, вона націлена
націлена на різні категорії осіб. Ну і знову ж таки можемо говорити також і про те, що ця пропаганда, вона націлена і на різні спільноти, які ми маємо за кордоном. Ну і, власне, про частину ось такої, знаєте, чи то пропаганди, чи то тієї підпільної роботи, яку Росія намагається провадити на територіях Європейського Союзу, на території Союзу, на території інших західних держав. Маємо ще одну новину до теми. Суд покарав громадянина Латвії за співпрацю з інформагентством Російської Федерації. Ось про таку справу дізнаємося із тамтешніх ЗМІ. Журналісти повідомляють про те, що суд у Ризі засудив громадянина Латвії. Йому призначили громадські роботи за незаконну співпрацю з інформаційним агентством Російської Федерації. Обвинувачений порушив санкції, які запровадив Європейський Союз, і підсудний уклав договір із російським інформаційним агентством кілька років тому, хоча знав, що іншу особу внесли до санкційного списку. За підготовку текстових і, зокрема, мультимедійних матеріалів для розміщення на сайті агентства за дорученням замовника у період з травня 2017 року по листопад 2019 року обвинувачений отримав 32 тисячі євро. Прокурор і підсудний уклав угоду, яку затвердив суд, як покарання засуджений отримав 140 годин громадських робіт. Ну, я також нагадаю, що це вже не перша справа в Латвії, яка відбувається через співпрацю латвійців або, так, через справу латвійців, через їхню співпрацю із Російською Федерацією, адже нещодавно Генеральна прокуратура тамтешня оштрафувала громадянина на 15 тисяч євро за незаконну інтелектуальну та фізичну підтримку Російської Федерації. Ось так Європа продовжує викорінювати, знаєте, оті залишки руського міра, який намагається і туди свої лищата, свої щупальця протягнути. Ну, нічого у них не виходить, і дай Боже, аби у нас теж аби у нас теж така стратегія була сильна, так, стосовно співпраці із громадянами Росії і з мешканцями країни-агресора. Тощо. Ну, детальніше про російську пропаганду зараз будемо говорити із головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень. Іван Ус уже з нами на прямому зв'язку. Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Софія, вітаю всіх телеглядачів 24-го каналу. Я б хотіла сьогодні наш ефір присвятити російській пропаганді, але не отій частково смішній, яку ми іноді оглядаємо у наших ефірах, якомусь з російських пропагандистів погано стає від українського наступу, чи щось схоже. Ні, я б хотіла сьогодні поговорити про серйозне, про те, як Росія намагається працювати і на Захід, особливо на союзників України. І от нещодавно російські пропагандисти поширили фейковий сюжет, нібито від Deutsche Welle, в якому розповідається про польський антиукраїнський флешмоб. За словами пропагандистів, громадяни Польщі начебто вигадують образливі назви Wi-Fi щодо українців і таким чином демонструють своє ставлення до них. Насправді такого сюжету не існує, кажуть у Центрі протидії дезінформації. Але от як ми загалом зараз можемо оцінити вплив російської пропаганди на європейські країни? Очевидно, є от аудіовізуальні підтвердження злочинів Російської Федерації на території України. Це допомагає, але Росія все одно намагається проштовхнути на західну аудиторію такий наратив, начебто не все так однозначно. Росія давно на це працювала, і, власне, і Радянський Союз дуже багато створював, так сказати, корисних ідіотів, як казалось, тобто людей, які мають якісь свої дружевні пориви, і вони іноді відповідали інтересам Росії. Тобто, якщо повертаємось навіть завершення Другої світової війни, певні люди, вони спеціально віддавали Радянському Союзу технології там ядерної зброї. Чому? Тому що їм здавалося, що вони так працюють на мир і вони створюють баланс у світі між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом. Тобто це приклад того, як оці так звані корисні дурні, вони використовувалися. Вони і зараз є. І Росія працює з ними, Росія працює, закидує їм необхідні наративи. Ми пам'ятаємо, навіть якщо беремо останню історію,
як Росія працювала там в Великій Британії на те, щоб відбувся Брексіт. Бо тоді Росії, хоча не випадкове порівняння, здавалося, що це послабить Європейський Союз. Вони працювали проти України на референдумі в Нідерландах, що не треба, щоб Нідерланди укладали цю угоду про асоціацію з Україною і чому повільняли шлях України до Європи. Тобто і зараз також вкладається думка, що ось, що треба, скажімо так, досягти миру іншим шляхом. Є певні лідери думок, які частково висловлюють такі самі речі. Ларс фон Трієр, ось, можливо, найбільш гучний випадок останнього тижня, відомий режисер, який написав, що ось, ну, ці ж літаки будуть бивати росіян. Тобто, і Росія, безумовно, працює з тими людьми, які, скажімо так, можуть піддатися її пропаганді, тобто, повернусь до терміну, корисні ідіоти. На жаль, вони є, і Росія цим користується, і дуже багато і медійно працює з ними, і, звісно, корупція, і ніхто не відміняв. Знаєте, Росія у виборі між корумпуванням західних політиків та будівництвом власних загонів для населення, воно, безумовно, вибере корумпування політиків, і те, що там 32% сіл без газу, це вже не так хвилює, як можливість купити західного політика. Але є, назвімо це, офіційні роти Кремля, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, це ті, хто послідовно, впевнено, чітко і не корисно ідіотно, назвімо це так, висловлюють, транслюють російську пропаганду. Наприклад, Такер Карлсон, Скотт Рітер, це пропагандисти, які працюють у США, які співпрацюють із російськими медіами і які мають величезну аудиторію у своїх соцмережах. На жаль, от зараз на екрані їх можемо побачити. Вони транслюють тези російської пропаганди на західну аудиторію, але оскільки роблять це англійською, то йдеться не лише про Сполучені Штати. Як Україні з цим боротися і чи можна взагалі, якщо говоримо і про дипломатичний, і, можливо, там навіть про соціальний рівень? Знаєте, Такер Карсон коштував Руперта Мердоку, якщо не помиляюсь, $740 мільйонів чи 840 мільйонів. Це він наговорив стільки дурниці емоційно, що суд Сполучених Штатів Америки просудив такий великий штраф Fox News. Власне, після цього Такера Карсона і вигнали з цієї компанії. Так що тут, як то кажуть, треба також пояснювати населенню, що ось ви слухаєте таких людей, а коли суд починає перевіряти їх висловлювання, то виявляється, що вони нанесли повну маячню. Тобто ви слухаєте маячню, і ось ці тези також треба вкладати. Треба показувати, хто саме виступає проти України, які в них погляди, і до чого це може призвести. Тобто дійсно, ну і в Сполучених Штатах Америки це не секрет, є достатньо людей, які вважають, що не треба Америці влазити в цю війну, як, до речі, і не треба було їм влазити в Другу світову війну, якщо згадати більш давню історію, там теж було багато людей, так звані ізоляціоністи, які казали, що ні, це не наша війна, нам не треба в ній приймати участь. Це завершилось Перл-Харбором, коли їм фактично Америка змушена була доєднатися до війни, бо атакували вже її військову базу. І ось треба казати, що, знаєте, ось так, у вас дійсно є така думка, вона доволі популярна, є певні лідери, Такер Карлсон погоджується, Скотт Рітер, в меншому ступені він більше на російському телебаченні відомий, ніж на американському. А ось такі люди, які популісти, вони, скажімо так, якраз і люблять, як то кажуть, хайп робити, проте реально їх слова, це, скажімо так, їх треба ділити на 10, і їх біографії, їх історії, в них можна знайти багато суперечливих моментів, які впливають на те, що вони зараз говорять. Хотів доказати, що певні люди, які зараз роблять проти України заяви, когось з них на педофілії ловили, тобто, знаєте, ну, просто це треба читати історію кожного з них, і там знаходяться такі цікаві речі, тому ти психологічно малюєш собі портрет людини, знаєте, був такий Бертільйон, якого було відразу до всього прекрасного. Ось ці люди – це такі собі Бертільйони, які мають цю відразу до прекрасних речей, і
пояснювати це суспільству Сполучених Штатів Америки і інших країн, які ще слухають їх. Як гадаєте, пане Іване, як Україна має себе поводити в інфопросторі, якщо ми говоримо про цей період, який маємо зараз? Очевидно, що в Україні і зараз перебувають, і були різні представники міжнародної преси, тут були офіційні особи, які робили заяви, які описували ситуацію, яку вони побачили, але зараз маємо понад півтора року повномасштабного вторгнення, і трохи інші дискусії вже ведуться у медіапросторі, зокрема міжнародні аналітики, як ото нещодавно, 13 серпня, ми з вами вже говорили про цей випадок, журналісти The Wall Street Journal контрнаступ України назвали невдачею. Як запобігати цьому? Як протидіяти цьому? Якщо ми говоримо от за західну аудиторію загалом, не лише за владу якоїсь країни, бо вони, очевидно, знають, як і чим можна нам допомогти, а й за суспільство, аби їхня підтримка теж не гасла. Знаєте, в тому ж Wall Street Journal також була інша стаття, яка навпаки казала, що все добре відбувається. Тобто, насправді так, це і різні думки, і тут треба насамперед запрошувати журналістів, які дійсно мають ім'я в Україну, щоб вони бачили все на власні очі, пояснювати їм, що відбувається, скажімо так, витрачати певний час на спілкування з ними, щоб вони це бачили. Ну, взагалі, інформаційна складова дуже важлива, і ось я згадую момент, коли Україна звільнила Херсон, а тоді у нас була заборона на те, щоб закордонні журналісти одразу потрапляли до Херсону, і був скандал з Sky News та іншою компанією. Але я по собі скажу, як по людині, яка майже кожного дня присутня на арабському телебаченні, часто було питання, а може вас Херсон... Вони не дуже чекають, а що ви думаєте, що ви звільняєте це місто, може це місто хоче бути з Росії? І коли ці журналісти опинились там одразу після звільнення, ще до заходу українських сил військових, і зробили свої сюжети, то питань не було. Тому що вони показали картинку, і наскільки люди в Херсоні були раді побачити українські прапори, що, як то кажуть, аргументи всі зникли. Тобто треба цю складову враховувати, тому що вона впливає і на підтримку. В тому числі і в інших країнах. От, знаєте, знову ж таки, в дебати в Сполучених Штатах Америки, республіканської партії кандидати, хтось піднімає питання, що ось, що навіщо Україні допомагати, навіщо так багато витрачати грошей на зброю. І дуже гарна відповідь була Нікі Хейлі, одного з кандидатів, яка сказала, що ви ніколи не думали, скільки грошей Америка витрачала на протидії Росії, і який це відсоток від цих грошей, що ми даємо Україні? Це 3%. І за 3% ми вирішуємо ті питання, які вимагали набагато більше грошей. Тобто ось вам приклад того, що є певна маніпуляція, коли говорять, що ось так багато витрачають на Україну. Ось людина наводить приклад. Інший кандидат від республіканської партії, який був в Україні, він почав дуже гарний приклад на цих дебатах навів, коли сказав, що оцей зал, де ми зараз знаходимось, уявіть його повного дітей, а також дітей навколо цього залу, так оце все діти, яких Росія викрала і зараз тримає у себе в країні. І ви кажете, що не треба допомагати Україні, ось просто собі намалювати цю картину. І завдяки цим людям, які кажуть подібні речі, власне, і є підтримка України, тому що вони дійсно працюють певними, я не скажу, що агентами України, але принаймні людьми, які демонструють позицію України в американському суспільстві. В західне суспільство також є люди, які дуже сильно змінюють свою думку, коли вони приїжджають в Україну і не в Київ, а саме місця, де були росіяни, і вони бачать ці жахіття, і після цього вони це ретранслюють на свої країни, і це дійсно має вплив. Як, до речі, свого часу Білд зробив дуже гарний сюжет, коли Україна відновила контроль над Київщиною, Сумщиною, Чернігівщиною, Житомирщиною наприкінці березня, початку квітня 22-го року. Вони зробили сюжет і сказали фразу. А уявіть собі, що було б, якби у них були танки. І, власне, проходить певні періоди, ми отримаємо танки. Я думаю, що значною мірою на це вплинув сюжет Білд, який просто закинув цю ідею, що ось бачите, вони без танків це зробили, а якби вони були, з такими людьми треба працювати. Я от ще хотіла з вами поговорити про ту країну, з якої ми починали. Це Польща. Останнім часом російська пропаганда почастішала у Польщі, і не йдеться лише про якісь прямі фейкові матеріали, як ото той, про який ми з вами говорили, де
начебто поляки там показують своє негативне ставлення до українців через Wi-Fi, хоча це виявилося фейком. Російська пропаганда продовжує розхитувати Польщу, зокрема, і випадками засилання своїх якихось агентів, коли відловлюють росіян, які начебто агітували за Вагнер, так, з іншого боку, білоруський диктатор іноді там Польщі погрожує. Ну і це все міксується із заявами офіційних осіб у Польщі про те, що начебто Україна має бути там більш вдячна за надану допомогу, хоча українці полякам дуже сильно дякують, бо це одна із тих країн, яка найперше, от буквально 24 лютого, вони вже включилися в допомогу, на кордоні зустрічали наших біженців. Навіть якісь історичні дискусії, розбіжності відклали на потім або почали шукати компроміси. Наскільки загрозлива російська пропаганда, от ця російська політика стосовно Польщі, і наскільки великі загрози є зараз, на вашу думку, для польсько-українських, ну і українсько-польських відносин? Росія буде використовувати певні складові польської політики. Ось, наприклад, та заборона, яка діє щодо української пшениці, кукурудзи, ріпака та насіння соняшнику, яка, до речі, я ось буквально вчора робив розрахунки, нам коштувала 1,1 мільярда доларів. Тобто, якщо ми порівняємо постачання в березні, коли ніяких обмежень не було, і постачання в квітні, травні, червні, липні, коли були ці обмеження, ось ми втратили реально 1,1 мільярда. Чому? Тому що польські фермери були невдоволені тим, що на місцях, де традиційно було їх зерно, лежить зерно з України. І, власне, це призвело до такого результату. Росіяни бачать це невдоволення, і вони працюють з тією аудиторією. Але тут треба також працювати, казати, що так, що це насамперед росіяни створили вам цю проблему. І тут не українське зерно винне, а винні росіяни, які змушили Україну перенаправляти власне зерно через вашу логістику, через вашу інфраструктуру. І це означає, що як тільки Україна відновить можливість спокійно експортувати своє зерно Чорним морем, ця проблема зникне. Тобто це мотивація збільшувати, скажімо так, допомогу. Далі, знаєте, щодо Польщі України, нещодавно була цікава розмова, коли розмовляли про те, чи вдасться Україні повернути своїх біженців, була відповідь одного з поляків, який сказав, що ми вам не віддамо їх. Тому що ваші біженці, вони дуже гарно інтегрувались в нашу Україну, в нашу економіку, і ми так просто вам їх віддавати не будемо. Це пан Гараховський, співвласник Монобанка, казав, що ось в нього був така цікава розмова, і він зрозумів, що це буде ще проблема, як з Польщі повернути наших громадян. Тому коли кажуть, що ось Польща якісь невдоволені українцями, тут зворотня ситуація. Там нам треба думати, як відривати наших громадян від Польщі, а не те, що там якесь негативне відношення. Так що тут економічні інтереси, от так, вони будуть використовуватись росіянами, але тут головне пояснювати полякам, що, знаєте, все ж таки насамперед безпекове питання для вас повинно мати пріоритетну роль, бо, знаєте, особисто знаю історії, чув принаймні історії людей, які мешкають в Варшаві, і наприкінці лютого минулого року вони розповідали, що як певні поляки виїжджали з Варшави на північ країни, тому що вони були впевнені, що росіяни зараз прийдуть саме до Варшави, що вони швидко захоплять Україну і потім зайдуть до них. І ніяка НАТО їх не врятує. Оце, до речі, також впливає на позицію цієї країни, оцей острах того, що після України будуть вони. Вболіваємо за стосунки з Польщею, вболіваємо за стосунки з іншими країнами, які оце з вами обговорили, і дуже сподіваємося, що російська пропаганда, от як вона почала втрачати вплив з 24 лютого 2022 року, так цей регрес російського впливу на західні суспільства триватиме, але тут уповаємо також і на наших дипломатів, на наших журналістів і на наших людей, яких зараз чимало по всьому світу, для того, аби цей регрес російської думки і продовжувати. Пане Іване, я дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Іван Уск, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про міжнародну арену і говорили ми про загрозливе російська пропаганда, бо ж нагадаємо собі, що російсько-українська війна є гібридною, конвенційний аспект. Зараз найважливіший – це боротьба на полі бою, про яку ми говоримо кожного дня, про яку ми кожного дня думаємо.
І дякуємо нашим військовим за ту колосальну роботу, яку вони провадять. Але є ще один важливий інформаційний аспект. Росія нарощувала силу упродовж десятків років саме у своїй пропаганді. Не лише у тій, яку ми з вами іноді оглядаємо і сміємося, як вони там бісяться собі, так, через українські успіхи, через нашу підтримку західними країнами, а й ту російську небезпечну пропаганду, яка скерована на країни Заходу, яка продовжує сіяти фейки, яка продовжує знаходити собі роти іноземців, які ладні, так, їй підтикати, потикати, ось. І дуже сподіваємося на те, що вплив цієї російської пропаганди, він як почав меншати після того, як весь світ дізнався про злочини Російської Федерації, які за час повномасштабного вторгнення вчинила Росія, так, то направду сподіваємося, що цей вплив меншатиме і меншатиме. Але тут є і наш важливий аспект роботи. Якщо у вас є друзі за кордоном, не забувайте розповідати їм правду, не забувайте скидати їм статті. Навіть якщо вони від вас уже дізналися, якою ситуація є станом на зараз, не забувайте підтримувати цей тонус і не забувайте просити їх поширювати об'єктивну інформацію далі. Адже російська пропаганда, як ми бачимо, в інфопросторі різних країн з'являється доволі часто і доволі єхидно якось цей сюжет про поляків, які начебто погано ставляться до українців, яка виявилася фейком, але зрештою певна категорія людей все ж могла переглянути цю дезінформацію. Про росіян говоримо далі, але залишаємося на міжнародній арені і поговоримо про те, що бути прихильником або прихильницею Путіна на західній культурній арені – це уже на щастя, на наше з вами щастя, це уже дуже токсично. Адже є така російська оперна співачка Анна Нетребко. От тут ви можете побачити її, де вона ручкається з Владимиром Путіним. Вона була його величезною прихильницею, дуже сильно його любила, як і любила фотографуватися з усілякими колаборантами і зрадниками України. Наприклад, нещодавно, в 2014 році, вона побувала в окупованому Донецьку з проросійським політиком Олегом Царьовим і прапором так званої отієї гидотної, жахливої Новоросії. На цих світлинах Анна Нетребко ще усміхається на сцені, на великій сцені, на міжнародних аренах, прославляє Росію, мабуть, прославляє Путіна. Але такою вона була до 24 лютого 2022 року. Ну і станом на зараз, на серпень наступного, уже 2023 року, пропутінський Нетребко заборонили виступати в Естонії. Планували її концерти, ще одного виконавця, але його вчасно скасували, звісно ж. Скасували заздалегідь, адже подія мала відбутися 14 листопада. Організатори вже обіцяють повернути гроші за квитки тим, хто був охочий послухати путіністку. Повідомляють про те, що це вже не перше скасування її концертів. Причина залишається очевидною – це підтримка агресора Владимира Путіна, воєнного злочинця і російського диктатора. Адже ще кілька днів тому, от зараз на екрані можемо бачити якраз світлини, оце Анна Нетребко, яка живе в цивілізованому західному світі, в Австрії, але вона чогось приперлася до Донецька, окупованого так росіянами, і чомусь сфотографувалася собі з прапором Новоросії. Не знаю. Отож, скасували її концерт 17 серпня. З'явилася інформація, що її концерт скасували і у Празі. Був запланований виступ російської оперної співачки, але організатори концерту повідомили про те, що не будуть цього робити, оскільки це буде недобре стосовно українців, так, адже Анна Нетребко є в українському списку санкцій, того ніхто її не запрошує до Чехії, ну, тобто запрошували, але вчасно скасували
скасували це запрошення, і заступник мера Праги Єржі Поспішил говорить, що рішення ухвалили у той час, коли війна в Україні не закінчилася, там далі помирають люди. На його думку, це правильне рішення стосовно нашого головного партнера, який воює за свою незалежність. Естонці, чехи дуже величезні, молодці. Ну і, власне, Анна Нітрєпка за цей концерт, за інші скасовані, низку інших скасованих, не вимагатиме компенсацію. Я нагадаю також, що її ще в березні 2022 року звільнили з Метрополітен опери, яка розташована у Нью-Йорку. Сказали, що Анна, звісно, одна з найвидатніших співачок в історії цієї гала-опери, але з Путіном, який вбивав невинних жертв в Україні, шляху вперед не було. Ну, принаймні, так тоді стверджував генеральний менеджер театру Пітер Гелп. Вона мала мати дуже великий концертний шлях упродовж 22-го і 23-го року, але цього не відбулося через її підтримку Владіміра Путіна. Вона, звісно, виступила з критикою війни. Ну, звісно ж, знаєте, як то притисло, назвімо це так. А то спершу фотографуєшся з Владіміром Путіним, фотографуєшся з Олегом Царьовим, їздиш на українські тимчасово окуповані території у Донецьк, піднімаєш там якусь ганчірку, яку ті собі назвали прапором Новоросії, так? А потім сидиш і думаєш... Потім, перепрошую, проміжний етап, потім потрапляєш під санкції України, а потім в 22-му році сидиш і думаєш, а чого ж концерти скасували? Що ж таке сталося? От вона десь там вийшла, і вона десь там сказала, ні, твой, ні. І вона подумала, що все. Що в Метрополітен опері скажуть, окей, Анна, it's okay, ні, твой, ні, we understand, so come back, повертайся до нас і давай далі співати. Ні, цього не відбулося. І як бачимо, навіть в 23-му році Анна Нітрєпка не покидає своїх надій, не покидає своїх надій повернутися до міжнародної кар'єри, але, як ми бачимо, от з прикладів Естонії, Чехії, інших країн, зокрема і США, де її у Нью-Йорку звільнили, що майбутнього у путіністів, у прихильників квазі-республік на території України ніякого немає. Будемо сподіватися, що це така тенденція стосовно інших виконавців залишатиметься надовго, і дуже сильно сподіваємося, що після повномасштабного вторгнення ні один росіянський виконавець не приїде на територію України. Знаєте, як то було до повномасштабного вторгнення, коли ті всі упері приїжджали сюди і здесь пєлі о чом-то, а насправді десь могли і Владіміра Путіна підтримувати, і у ті квазі-республіки приїжджати, і, можливо, навіть Крим відвідувати, і активістам до доводилося влаштовувати різні протести стосовно цих концертів. Будемо сподіватися, що зараз наше суспільство вже, знаєте, стане на щабель вище, почерпне ось ці іноземні традиції, так, коли не запрошують про путінських, не запрошують російських виконавців. І так ми собі будемо жити, не тужити, без руського міра нам це точно вдасться. Так, завершуємо наш ефір. Але перед тим, як ми завершимо, я попрошу не спішити, попрошу свою команду не спішити, поверніть мені той титр назад. Дякую, так. Давайте поговоримо, наша традиційна рубрика на завершення нашої ефірної години, бачите, вони впевнені в тому, що це має бути. І от зіпсували мені трохи анонс, але нехай буде. На завершення нашої ефірної години я нагадаю, що в нас є така невеличка рубрика «Оглядаємо, яке сьогодні свято». 27 серпня, свята неділя, сьогодні свої іменини святкує Михей. Наші предки назвали це свято Михея Тиховія, адже саме у цей день може бути спекотно, але можуть бути такі собі тихі, теплі вітри. Так, значить, що не можна робити 27 серпня? Не варто розповідати про свої страшні або неприємні сни. Бо якщо розповісти, то кошмар може збутися. Жінкам не можна ходити у брудному і порваному одязі, адже у сімейному житті можуть початися проблеми. Бачите, тепер, коли настрій буде поганий, будете знати, на що його спихувати. Не варто в цей день обрізати виноград або гілки дерев, тому що рани на рослинах будуть довго гоїтися. Ну і, власне кажучи, віруючим, строго віруючим християнам сьогодні не можна їсти м'ясо, молочні продукти, яйця і зловживати алкоголем, адже у православних триває Успенський піст. Тепер ми
з вами говоримо про те, що можна робити у цей день. Звісно, можна жити життя, наскільки це можливо. Можна вітати Михеїв, якщо у вас є такі знайомі. Звісно ж, я впевнена, що найкращий подарунок для них – це буде донат на українські сили оборони. Можна також донатити просто, навіть якщо не знаєте Михеїв, тому що це точно наблизить до нас позитивні прикмети. Будемо з вами візуалізувати і думати, що ж ми можемо робити у наші наступні дні для того, аби наближати завершення російсько-української війни. Ну, я нагадаю, що незважаючи на те, який день, незважаючи на те, яка дата, незважаючи на те, які прикмети і чи є теплі або холодні вітри, 24-й канал продовжує допомагати українським силам оборони. Зараз ми збираємо кошти на позашляховик, генератор і зарядну станцію для 128-ї бригади. Ці хлопці, аеророзвідники, вони перебувають на півдні, і ми з вами знаємо, що аеророзвідка – це очі наших військових. Допомагають їй арту коригувати і ліквідувати ворогів з інших видів озброєння, і дивитися на їхні якісь переміщення, так, і також, відповідно, рятувати життя нашим військовим. Так само, як і так звані корчі, так, тобто ті автівки, які у великій кількості на фронт потрібні. От зараз на екрані можете бачити світлину наших котиків, от в прямому сенсі цього слова. Корчі, автівки, позашляховики теж дуже-дуже потрібні. Зокрема, у цьому випадку йдеться про Nissan Navara. Це допоможе хлопцям мінімізувати втрати та відкинути окупантів подалі, для того, аби звільнити українські тимчасово окуповані території від окупанта. Ціна питання велика, здавалося б, тому що 450 тисяч гривень йдеться про ось таку суму. Але я впевнена, що з вашою допомогою зможемо її зібрати, бо вже навіть станом на зараз 37% від цієї суми завдяки вам, нашим глядачам, слухачам, читачам, уже назбиралося. Якщо говоримо про точні цифри, то станом на зараз маємо 169 тисяч 56 гривень 19 копійок. Я дуже прошу вас приєднатися до цього збору. Знаю, ми всі трохи вже потомилися, але, на жаль, такою наша реальність залишатиметься до повномасштабного вторгнення. Реальність яка? Така, що українським силам оборони необхідні ваших 5 або 10 гривнів, хто скільки може, і разом закриваємо потреби військовим. Я дякую вам за кожен ваш внесок. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, і що більшість сум дозбируємо, добиваємо ось такими невеличкими сумами, кому як комфортно, але це все ж разом нас багато, нас не подолати, як колись співалося, йшлося в одній пісні, тож разом обов'язково зможемо назбирати усю суму і закрити цю потребу, ці потреби для наших бійців, які, як то у народі кажуть, є на вчора. З оголошень на парафії залишилося тільки одне, яке мушу вам передати обов'язково і швидко, бо мій час ефірний добігає кінця. В жодному випадку не перемикайтеся. Я, звісно, звідси піду. Я знаю, що ви будете сумувати, але то ненадовго. Ненадовго, бо я з вами побачуся уже наступного робочого тижня. А у цій студії незабаром з'явиться мій колега Фахрудін Шарафмало розповісти найактуальніше і найважливіше уже до наступного часу. Тож у жодному випадку не перемикайтеся. Ми ж побачимося з вами пізніше. Бережіть себе і па-па!